Hello, I'm Fiona Ситкін, авторка відеоблогу The Bridge for Women Worldwide або Міст для жінок світу. Я хочу зробити об'яву. Ми починаємо нову серію відеоблогів або відеоінтерв'ю «Єврейські мами говорять про Ізраїль». Усі жінки, які говорять тут, це мої особисті знайомі, я знаю кожну з них особисто. Три з них, три з десяти, колись жили або тепер живуть в Ужгороді, як і я сама колись там жила. Наша мета – показати світогляд, погляд на гарячі-гарячі події в Ізраїлі, жінок, які піклуються за свої сім'ї та за своїх дітей. 10 з них говорять кожне своєю рідною мовою. Це три мови, які і я знаю. 4 говорять по-англійськи, 5 по-російськи і 1 по-українськи. Отже, запрошую бажаючих, ласкаво просимо. Дякую за увагу і дуже прошу відвідати наш канал і підписатися на цю серію блогів або на інші інтерв'ю. Ви можете писати мені через коменти на YouTube, на будь-якому блогі, або через мій веб-сайт www.fionasitkin.com. Ми маємо більше 10 тисяч людей, які вже підписалися. Тобто, приєднуйтеся, дуже вас прошу. А поки що, будьте здорові, ми переможемо. І я бажаю вам всього найкращого. Салют!